Розводити війська на ділянці Петрівська-Богданівка почнуть 7 листопада, а наступного дня о півдні відводитимуть сили й засоби. Але якщо 7 днів протримається тиша. Про це повідомив командувач операції Об'єднаних сил Володимир Кравченко. За його словами, відповідного листа надіслали ОБСЄ. Розведення сил та засобів розпочнеться, як тільки представники ОБСЄ підтвердять дотримання тишу протягом 7 днів. Крайній обстріл ділянки розведення номер 3 був зафіксований 29 жовтня та підтверджений у звіті 30 жовтня. Перше цього року розведення сил відбулося в Станиці Луганській у червні. На другій ділянці у Золотому процес закінчився минулої п'ятниці. Тепер у місті триває розмінування. Розвести війська на трьох ділянках у тристоронній контактній групі домовилися ще 2016-го, але тоді це не вдалося. Сторони звинувачували одна у одну в зриві домовленостей.